Ілля був першою довгоочікуваною дитиною в родині Ольги та Олександра Мазур. Вагітність протікала спокійно, і народження Первірська чекали, наче дива. Але сталася біда. Саме в день його народження ми тільки дізналися, що це особлива дитина, і дуже важко нам було зрозуміти, що це, тому що до цього часу ми ніколи не чули про той діагноз, з яким народилася наша дитина. Діагноз звучав так: розщеплення хребта, спіна біфіда. Це спінномозгова грижа. Воно було в такому досить. Вони є різні стадії, це була найважча стадія, яка може бути. Це був грудний відділ, тому що вона частини шкіри не було в нього, і спинний мозок був зовні. Він був покритий тонесенькою плівочкою, яка через декілька годин після народження вона почала просочуватися. І його відразу я народжувала в місті Дунайця, на той час проживали в тому місті, і його відразу забрали в Хмельницький, патологію новонароджених, і шансів на життя нам не давали зовсім. Фраза, яка прозвучала тоді, вона досить лунає в моїх ушах, вона звучала так, що такі дітки довго не живуть. І ці прогнози, які говорили нам, вони досить були такі пестимістичними, тому що коли нам пропонували робити якісь операції, то також нам говорили, що він не буде ходити, в нього аномалія головного мозку, він не буде нічого розуміти. І це буде так звана рослина, є такий термін в медицині. Це був такий стан, коли тебе загнали в якийсь кут, і ти не бачиш виходу. Найбільше лякала якась ця така невідомість, і настільки було важко зрозуміти, як взагалі вийти з цього. Я бачила два виходи. Да? Якби чуючи лікарів і всі ці прогнози, і я думала, або це станеться якесь чудо, і раптом я прокинуся, і цей сон мине, цей весь жах, і от він стане здоровим, я вірила, що таке може статися, або Бог його забере. Оці два вихіди, яких я бачила, і в принципі якось я себе налаштовувала. Саме важче для мене було прийняти, що моя дитина буде особливою. Оце був саме важчий стан, тому що я не знала, як з цим жити, як це робити, і настільки це все лякало, але якось крок за кроком ми прийняли це, і перше, коли ми це прийняли і усвідомили, зразу пролунав дзвінок і подзвонили до нас друзі з Києва, вони досить так всі оперативно зреагували на цю ситуацію, яка в нас сталася. Вони знайшли лікарів в інституті нейрохірургії в Києві. І ми зателефонували до лікаря, і він нас запросив, щоб ми приїхали з дитиною. В три тижні йому зробили першу операцію, йому удалили цей ржавий мішок, спинному мозок клали на місце, і це почався наш такий непростий шлях вчитися жити з особливою дитиною. Сказати, що було важко, це не сказати нічого. Дитина відставала фізичному розвитку, він дуже пізно почав тримати голівку, він дуже довго не сидів, він не ходив, не повзав, але інтелект, він був збережений в нього повністю, хоча вже пізніше нам про це сказали. В Хмельницькому, в лікарні, на жаль, нам сказали, що це аномалія головного мозку і що дитина не буде розумово розвинута. Почали з того, що прийняли цю дитину. Зараз Ольга розуміє, що без цього вони не змогли би боротися з важкою хворобою сина. Кожне його маленьке таке досягнення – це була велика перемога. Вже пізніше я багато чого розуміла, тому що коли народилася вже інша дитина в мене, коли я бачила, як розвивається здорова дитина і наскільки це просто все дається. Кожне маленьке досягнення було перемогою,
Ольга пам'ятає момент, коли Ілля раптово почав повзати. От так от якесь от чудо відбулося, він просто от посадили його на підлогу, це вже було, напевно, йому десь 2,5 рочки, він почав повзати. До 7 років він не ходив. Дуже багато було прикладено зусиль. Ми з чоловіком переїхали до Києва, наймали там квартиру для того, щоб проходити реабілітацію. І у нас були певні такі результати. Ми були задоволені, нам казалося, що ось-ось у нас буде вже щось краще. У 6 років медики порадили провести ортопедичну операцію, щоб поставити Іллю на ніжки. Але коли готувалися до операції, виявили, що на місці гречі утворилась досить велика киста. Вона вже була настільки таких великих розмірів, що вона притормажувала йому чутливість. Він почав втрачати чутливість, яка в нього була збережена в ніжках і в ручках. І нам потрібно було відкласти цю операцію ортопедичну. І знову це був інститут нейрохірургії, це була знову досить складна операція. Перед цим була ще одна операція, 6 місяців, також вроджена вада, обнаружили в нього на тоненькій кишці також була киста, яка при народженні її не обнаружили, вона виросла таких досить великих розмірів, вона не дозволяла кишечнику працювати, вона тормозила всю роботу кишечника. І також була досить складна з реанімацією. Ну і кожен раз, коли я віддавала його на операцію, я розуміла, що це, можливо, це останній раз я бачу свою дитину. Потім була ще операція така ортопедична. Також був дуже тяжкий період реабілітації після цього, тому що м'язи хотіли повернутися в той стан, в якому вони були. Ми були 3 місяці в гіпсах. Ще одним етапом в житті Іллі була школа. Але, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, Ольга не хотіла віддавати сина у спеціалізовану школу. Він ще тоді не ходив. Він пересувався на візочку, або він повзав, або я його носила на руках. І я мріяла про таку школу, щоб навчатися разом з дітьми звичайного розвитку. Але я не знала жодної такої школи, навіть будучи в Києві, я не чула. Ми дізналися, що саме в Хмельницькому є така школа. Є школа номер 8, і ми потрапили в таку школу, перший клас, в клас, де навчалися звичайні діти, але на кожній паралелі були дітки з особливими потребами. Можу сказати так, що я стала частиною просто школи. Для того, щоб своїй дитині допомогти, я здружилася з вчителями, я здружилася з батьками, приймаю активну участь в різних програмах, проєктах для того, щоб залучити якісь фінанси в нашу школу, для того, щоб облаштувати нашу школу для діток з особливими потребами. Я дуже хотіла, щоб він мав багато друзів. Це було досить важко. Я влаштовувала різні дитячі свята в нас вдома. Я збирала різних дітей, організовувала якісь ігри, це були настольні, це якісь були конкурси, ми виходили з ним на вулицю, я придумувала різні також різноманітні ігри для того, щоб залучити інших дітей, і моя дитина могла разом з ними гратися. І в нашому домі завжди було багато різних хлопчиків, дівчаток. До мене підходили батьки і казали, хіба вам це не набридло, хіба вам не важко, але настільки я була щаслива, що моя дитина не прикута до ліжка і до візка. Коли він був приблизно, я вже не пам'ятаю, чи третій, чи четвертий клас, розпочалося літо, і хлопчики побігли всі на стадіон. Тому що хлопці всі люблять футбол, а Ілюша наш привинив. Я йому кажу, що давай підеш, будеш дивитися, як грають хлопці. Він каже, я не хочу. І взагалі він став відмовлятися ходити на вулицю. І одного разу нас запросили наші друзі на пікнік. Ми поїхали разом з чоловіком, з сім'єю, і там було футбольне поле. Чоловік йому каже, давай будемо грати в футбол. Він посміявся, але він його поставив на ворота. І це був такий поштовх. Наш Ілюша став, напевно, одним із найкращих футболістів нашого подвір'я. Футболістом, вратарем. Він не міг працювати ногами, але так як
вратар має можливість руками і всім тілом. Він ловив м'яч всім тілом. Він, коли повертався додому, це було просто сплошне чорне таке п'ятно, він був повністю чорний. Також він захотів, сам він почав просити мене, що він хоче навчитися плавати. І я дізналася про те, що в нас в Хмельницькому є група дітей з особливими потребами, якими займається тренер з інваспорту. Це пані Тетяна. І ну, ми потрапили до неї, і він почав займатися. Досягнув певних результатів. Ну, спочатку так було, це важкувато, страшнувато. Він в воді зовсім не працює ногами, тільки руками. І він почав їздити на змагання. І ну, добився певних результатів. І ось ці нагороди – це саме результати плавання. І це також ці перемоги, які допомагали нам, які вселяли ще більше надії. Закинув плавання? Півроку назад мені зробили операцію на нирку. У мене були проблеми з ниркою з приводу видалення карбункулів. І це сприяло тому, що плавання треба було, кар'єру плавання треба було завершити. Ну, після цього, десь місяць після операції, я мав можливість, знайшов комп'ютерну академію ШО. Зараз Ілля працює адміністратором в одному із молодіжних кафе Хмельницького. Задоволені усі. По-перше, сам Ілля, який знайшов тут багато друзів. Задоволені відвідувачі кафе, адже хлопець завжди порадить і підкаже, як і за якою грою можна гарно відпочити. А як ти потрапив сюди на роботу? Раніше я займався з молоддю з приводу читання Біблії, роздуму над Словом Божим. У нас була група створена, ми більше півроку збиралися разом. І один друг мій знайшов в соціальних мережах інформацію за таке от місце. Знайшов, що у нас в місті відкрилося таке от антикафе. Ми планували один раз всю цю компанію піти порозважатися, подивитися, як воно, що це таке. Збиралися цілий тиждень компанією, не було у нас можливості. І ось одного дня я вирішив, думав, що буде дуже тяжко з приводу того, що мене туди просто не приймуть, того, що я маю такі от можливості. Позвонив туди, спитав те, що перше, чи є туди можливість зайти, і чи будуть якісь там, наприклад, спеціально зроблені речі для таких от людей, наприклад, як я. Позвонив, спитав, отримав інформацію. І під вечір, десь в той самий день, прийшов сюди. Перше моє враження, дуже цікава атмосфера. Тут грають настольні ігри, там грають на комп'ютері. Дуже цікаво, весело, дуже приємні люди мене зустрічали. І скільки ти тут вже працюєш? Нема такого якогось конкретного дати. Місяць, може. Вже місяць, так? Десь так, може. Ага. І ти вже подружився тут з працівниками, так? Ми ж тут є, можна сказати, як одна велика дружня сім'я. Ну і, звичайно, задоволене роботою Іллі керівництво кафе. Сам власник Степан Татарський – людина весела і компанійська, тому і хоче, щоб з його відвідувачами працювала саме така людина, як Ілля. Як перший раз побачив Іллю, він до нас подзвонив, запитав, чи є знижки, чи можна прийти. І коли він перший раз зайшов, він такий привітний, веселий хлопець, так зайшов, спочатку з братом поговорив, потім до мене підійшов. Я йому розказав, як тут наш кафе, зробив йому чай, вгостив його, ми постояли, поговорили. Ну і Ілля такий каже, ну то добре, йду я йду туди дивитися. Ми собі так, там на ресепшені сиділи, щось там робили. Через 5 хвилин дивимось, Ілля вже сидить за столом з хлопцями, там незнайомі хлопці, компанія грали покер, дивимося, Ілля вже сидить, вже половину фішок вже виграє.
Ми собі сміємося з Ілією Земля, де зараз всі все повигрієш, то якось несерйозно. Ну, зразу він такий дуже веселий і жарти дуже гарно сприймає. Ще через 5 хвилин дивимося, Ілля вже сидить на диванчику, вже з компанією грає Sony PlayStation, показує, як правильно у FIFA 17 грати в футбол. Так, от такий він веселий. І взагалі, в той перший вечір, там і ще з іншою компанією Alias така є гра. Тобто дуже комунікабельний, відкритий. І це от, ну, дуже приємно. Ми взагалі, тут хто не приходить, тут така атмосфера в нас, що всі здружуються, як така справді, як казали, як сім'я. І потім частіше, майже кожен день Ілля приходив до нас, і він вже взагалі, ми йому навіть не казали, він вже був тут як свій, десь там комусь треба Sony PlayStation включити, він джойстики бере, покаже, розкаже, ми тут нічого його не просили. І він якось сідає і каже: «Стьопа, мені треба з тобою серйозно поговорити». Я кажу: «Та давай, Ілля, що таке?» А він каже: «Сідай, сідай». Він так, все, каже: «Ходи, ходи сюди, бо ніхто не чув». Каже: «Ну, коротше, що, берете ви мене на роботу чи ні?» Тако каже. Я кажу: «Ілля, а я жартую зараз». Він каже: «Та, звісно, не беремо. Нам треба тут гарну дівчину». Кажу: «Ти хлопець гарний, але нам дівчину тут треба красиво». Ілля тут адміністратор хороший, але каже, що хоче бути сильним програмістом. Каже, що хоче на тата бути похожим. Ми його переконуємо, що наш бути адміністратором. Він каже: «Ні, я і то встигну, я все встигаю». От такий от він веселий, дуже крутий чувак.